Пане Володимир, попри те, що всі ми однозначно розуміємо, що сили добра – це ви, це безпосередньо Збройні Сили України і армія Темряви – це армія Російської Федерації, на зараз ворог до Бахмута скидає десантників. І вчора ми розмовляли з військовими. Військові кажуть, що це переважним чином зараз вже не вагнерівці, а регулярні війська. Як ви можете пояснити таку ротацію, як давно вона розпочалася? Чи ці зміни були постійні, ці чергування вагнерівці з елітними підрозділами десантників? Ворог застосовує весь асортимент військ, які у нього є зараз в розпорядженні, і така ротація застосовується, ну, те, що на нашому напрямку, де зараз виконує задачі 4-та бригада і де виконує 4-й батальйон «Свобода», я, власне, зараз знаходжусь на ротації, але те, що відбувається, знаю зі слів побратимів, то і коли батальйон «Свобода», 3-й батальйон «Свобода» виконував задачі протягом багатьох місяців на Бахмутському напрямку, то фактично з 1 січня ми почали спостерігати і точно знаємо про те, що ворог ротує, ворог змінює, ворог використовує різні підрозділи фактично з 1 січня. Але хотів би запевнити, що і до 1 січня, тобто протягом там осені, протягом початку зими, коли казали там оці от блазні бункерного діда, які там виступали, якісь відосики записували, записують якісь відосики, що тільки там силами найманців, зеків, злочинців просувається вперед. Ні, це було не так, тому що авангардом штурмових загонів, оцими авангардом оцих м'ясних атак дійсно були оці от зеки-злочинці, але вогнева підтримка, артилерійська підтримка, забезпечення в тому числі певне, в тому числі якісь оборонні дії, все одно виконували якісь регулярні частини армії окупанта. Тобто ніколи такого не було, що на цьому напрямку не було жодного там регулярного солдата. І фактично те, що ми побачили на нашому напрямку, то з 1 січня ворог на Бахмутському напрямку почав вводити десантуру. Причому десантура – це та, яка планувалися як авангард усього широкомасштабного наступу на повторного і на Київ, і на Україну, тощо, тощо, тощо. Але вони, ну, очевидно, не справили свої задачі. Пане Володимире, так Бахмутському... можливо, тому що вони вирішили прискоритися? Про це пише Інститут дослідження війни, що Міноборони Російської Федерації ПВК «Вагнер» тертя прибрали трошки, почали співпрацювати безпосередньо. І навіть, я їх цитую зараз, Інститут вивчення війни, схоже, прикривають вагнерівців слангів на півночі та півдні від міста. Самі ж найманці воюють переважно в середині Бахмута. Тобто, виходить, регулярники почали прикривати навіть вагнерівців. Тобто, тактику таку обрали все лише для того, щоб якнайшвидше захопити Бахмут? Дійсно, воно так. І таку тактику вони обрали десь фактично з 1 січня. Причому не тільки десантура, а й певні регулярні війська, певні там частини. Ми бачили, коли добре там понаносили ураження, познищували і десантуру російську. Десь наприкінці січня, на початку лютого, ми бачили чергову ротацію, коли десантуру замінювали якимись швидковідновленими регулярними частинами, які заново там починали заходити, заново починали якусь ротацію організовувати, несли величезні втрати. Це було видно, як там, ну, не можу казати прямо як на ладоні, але, повірте, наносили дуже ефективне вогневе ураження, і ворог ніс величезні втрати, те, що можу казати за наш підрозділ. І повторюсь, і продовжую казати, що ворог давно починає, давно застосовує регулярні підрозділи, а вагнерівці використовує лише як авангард в цих от конвейерних м'ясних атаках. Пане Володимире, напередодні почали надходити повідомлення про запеклі бойові дії поблизу залізничного вокзалу. А яка особливість саме цієї будівлі? Що, ну, ми розуміємо, що за кожний метр, за кожен сантиметр, міліметр нашої землі ми будемо відповідати жорстко і стояти до останнього. Але ось сама будівля залізничного вокзалу, чим вона особлива? Ну, власне, наша частина в самому Бахмуті зараз не веде бойові дії на Бахмутському напрямку. Тобто, але те, що я пам'ятаю з серпня місяця, вересня місяця, там, листопада,
грудня місяця, та і, в принципі, пам'ятаючи Бахмут ще з 14-го року, то він розділений на певні такі три частини. Найсхідніша частина – це в основному приватні сектори, садибна забудова, і розділяє, відділяє східну частину міста річка Бахмутка. Далі центр, місто історичний центр, який там малоповерхова забудова, але все ж таки це така центральна частина міста. І вона розділена з однієї зі східної частини річкою Бахмутка, а з західної частини залізної дороги. І от до війни найбільш населена частина міста – це західна частина, там де велика багатоповерхові будівлі, то вона відділена залізнодорожньою лінією. І фактично зараз бої йдуть по цій лінії залізнодорожній, в тому числі по залізнодорожньому вокзалу. І це, можливо, ворог вибрав тактику просуватися, зробити такий собі коридор через залізнодорожній вокзал тощо. Тому що в інших місцях, коли він пересувається, переходить через полотно, він як на долоні. Тому повторюсь і погоджуюсь з вашими словами, що обороняти треба кожен метр української землі. Скажіть, пане Володимире, коли ми говоримо про те, що постійно рахуємо, скільки відсотків контролю бере на себе ворог, що контролюємо безпосередньо ми періодично, ну, власне, хтось не забуває, хтось тримає постійно це в фокусі уваги, ми говоримо про стерте майже з обличчя землі місто. Тобто контроль за підвалами тримає ворог, контроль за знищеними ж собою приміщеннями, тобто це вже груди каміння. Поясніть, будь ласка. Дійсно так, ворог просувається і випалює перед собою місто, всі будівлі. Дійсно, ви правильно сказали, контроль за підвалами. Але в деяких місцях він, ворог стає сам же заручником тієї ситуації. От, зокрема, те, що з відкритих джерел читав, як наші побратими, хлопці з Збройних сил України провели там певну локальну контратаку, накрили артилерію, подавили ворога так, що вони просто позалягали в підвалах, а потім їх захопили в полон. Це, ну, дуже велика майстерність і, ну, насправді дійсно так, ворог просувається, і це є певний контроль за підвалами, але в стратегічному плані це нічого не змінює.